Тим часом щонайменше шестеро людей загинуло у Китаї від нищівної піщаної бурі. Негода також завдала удару країнам Перської затоки. Там припинено авіасполучення. Також буря спровокувала похолодання. У столиці Катару зафіксували рекордно низьку температуру – плюс 16 градусів за Цельсієм. З якими ще наслідками стихії доводиться боротися постраждалим регіонам – дивіться у сюжеті. Потужна піщана буря накрила Китай та країни Перської затоки. Негода розігралася ще 12 березня, проте піку досягла сьогодні. Зараз там показник якості повітря показав 999, у той час як у Гонконзі і Тайвані зафіксували показник 66 та 87 відповідно. Деякі жителі західних провінцій Китаю у мережі скаржилися, що прокинулися посеред ночі, бо не мали чим дихати. Прокинувся від бризгів очищувача повітря. Це нове прокляте відчуття. Метеорологи оголосили жовтий рівень небезпеки. Піщана буря, окрім забруднення повітря, спричинила погану видимість. Тому у двох найбільших аеропортах Пекіну, Дасін і Шоуду було скасовано понад 400 авіарейсів. Також погана видимість спричинила численні затори, рух автомобілів завмер прямісінько у центрі китайської столиці. У школах скасували спортивні заняття, а людям із хворими легенями порекомендували утриматися від виходу із приміщень. Це найгірша піщана буря за десятиліття. Ця помаранчево-червона піщана буря здається схожою на кінець світу. За даними метеорологів, піщана буря прийшла із Монголії. Там від негоди загинуло щонайменше шестеро людей. Також влада країни за весь період отримала повідомлення про 548 зниклих безвісти. Більшість людей наразі вдалося розшукати, проте 81 особа залишається досі незнайденою. Також у Монголії стихійне лихо пошкодило лінії електропередач, що призвело до знеструмлення у трьох районах країни. Дургунська гідроелектростанція тимчасово підключена для постачання електроенергії споживачам трьох аймагів. Реконструкцію впалих стовбів проводять інженери та техніки мережі передачі електроенергії західного регіону. Крім того, була пошкоджена лінія 207-ї лінії електропередачі, що постачає електроенергію до східного регіону. З Монголії потужна піщана буря поширилася і на країни Перської затоки, зокрема на Катар і Саудівську Аравію. Там пил і пісок накрив будівлі і автомобілі, проник у будинки через віконні щілини. Також негода спричинила похолодання. У катарській столиці досі температура впала до плюс 16 градусів за Цельсієм. Через бурю знизилася активність цивільної та військової авіації. Юлія Рибчинська. Новини «Правда тут».